Багато українців думають, що пісня «Галю, приходь» – це українська народна пісня. Так. Це пісня групи ACDC із Австралії. Оце супер. Тобто люди вдома собі сидять в капцях, так, на кухні, прибухують винце моє і спілкуються зі мною. Все життя дивився на скрипку по телевізору і не думав, що я можу ще й зворотньо, що він зі мною буде розмовляти з телевізора. Панове мільйонери, увага! Як кажуть, Джордан і до собіс доведе. Якщо ви хочете бути як Леді Гага, на ногах не повинно бути ніякого целлюліта. Но для осені я б рекомендувала б одіти колготки. У світі найкращі речі ще нічого не означають, поки немає того, хто їх представить зі сцени, з подіуму або зі спортивного майданчика. Друзі, всім привіт! З вами програма «Селебріті» та я Юлія Мієцько. Розповідаємо вам про новини шоу-бізнесу і не тільки. Сьогодні у програмі музичні експерименти і відкриття від Олега Скрипки. Розбір польотів, як одягаються зірки восени, для кого приміряла весільну сукню Дженніфер Лопес та яку космічну суму відвалили колекціонери за кросівки Майкла Джордана. Поїхали! Поєднання справжнього рок-н-ролу та української класики. Такий сильний тандем можна послухати у виконанні легендарного лідера гурту ВВ Олега Скрипки та Наоні Оркестра. Сьогодні ми спілкуємось з людиною, яка не перестає експериментувати у своїй творчості. Це музикант, композитор та співак Олег Скрипка. Не буває зрін, не буває зміст, таємничних рис, невідомий символ. Пам'ятаю сни, де поля рясні, і зуниці скрізь, ти така красива, мене звеш кудись. Ви виступаєте і аранжуєте свої пісні у супроводі Наоні Оркестра. Це дуже-дуже відомий колектив. Ми читали, що він мандрував по світу та дав більш ніж 5 тисяч концертів. Ось для вас, ваш особистий попит, для вас ви працюєте. Така могутня колаборація, враховуючи, що ви музикант, мультіінструменталіст та сам людина-оркестр. Ну, якщо ВВ на сцені 35 років, то Наоні Оркестра вони вже 50 років на сцені. Mm. Тобто це вони ще з давніх, прадавніх радянських часів. Саме культуру в маси, пропаганда народних інструментів, традиційної культури і тому подібне. Вони молодці і вони професіонали, безумовно. Вони, ну, якби професійні музиканти, там всі консерваторію позакінчили і грають багато-багато років. І мені дуже приємно це поєднання енергії, ракешної енергії, угу, і виконання професійного, плюс, ну, там, дисципліна, ноти, там, всі діла. Але це не заважає нам знайти таку синергію, коли от драйв просто йде, угу, іде драйв. І в рок-музиці драйв йде за рахунок гітар, от, угу, з дисторшенами. А тут гітари з дісторшенами немає, і цю функцію виконують там бандури, кобзи, там скрипки, все. Це супер. І, ну, кач класний, класний. Ага. Але що, ну, що мені подобається, тому що в рок-музиці все ж таки ти працюєш такими грубими мазками. А тут нюансировка, тобто такі, може бути дуже тонка динаміка, угу, там тихіше, гучніше, ці там деталі і багато інструментів. Тобто так, ти розкладаєш партію, те, що от у нас 4 інструменти чи 3, угу, коли я не граю ні на чому, а просто співаю. Ну, все одно, 4 інструменти, угу, от, а тут 50 інструментів. І, ну, це така, дуже смачно. Дуже смачно, да, абсолютно вірно, ага, да, дуже смачно. Пісні, які ви виконуєте, їх дуже приємно слухати як на святах, так і кожен день.
Ось, наприклад, ми говоримо про свята, яку пісню ви заспівали найбільшу кількість разів? Щедрики на Різдво, Лазня на Водохреща, Дібрівонько на Івана Купала або Україна до Дня Незалежності? Або щось інші варіанти? Хороші питання. Все ж таки весна по весні. Весна по весні. І в інші сезони. Ага. Все ж таки весну. Ну, а танці – це взагалі унікально. Це на будь-яке свято, на будь-який сезон, на будь-який час. Танці. Ну, танці ми просто раніше почали, це ще з, дійсно з 80-х років. Ага, ага. Вже 33 роки граємо танці. Як? Дуже цікаво стежити за вашими музичними дослідженнями та відкриттями. Наприклад, от я не знала, що хіт Гершвіна «Summertime», він походить з української колискової «Ходить сон». Ви дуже яскраво і дуже проникливо виконали цю пісню разом з «Наоні Оркестра». А мабуть, ви знаєте такі випадки, коли українська музика перейняла щось західних композицій. Таке існує? А, цікаво. Ну, народна музика. Народна. Я вам скажу, багато українців думають, що пісня «Галю, приходь» – це українська народна пісня. Так. Це пісня групи ACDC із Австралії. Оце супер. Оце супер. От, дуже дякуємо. От вам відповідь. Дуже дякуємо. Мабуть, вас ви не мрієте про те, випустити якийсь збірник досліджень таких музичних, тому що ви дуже цікаві речі знаєте. То відкриваєте очі нам усім. Ви багато років жили у Франції, так, та працювали. Це дуже приємний та цікавий період. Кажіть, будь ласка, ваш особистий досвід, що ви винесли от з цієї Франції? Що? Ми знаємо, що ви і винороб. Будь ласка, декілька осіб слів про це. Можна про це дуже багато говорити. І я дуже вдячний долі і вдячний цій країні, що я туди потрапив і що я набув там досвіду неймовірного. У мене там... Ну, коротше, і родина була, і багато друзів, і частина життя така серйозна. Я виніс дві дуже важливих речі. Одна важлива річ, що коли українці потрапляють за кордон і, ну, і там поселяються, так. Ми позбуваємось нашого комплексу неповноцінності, тому що українці у нас десь там глибоко живріє комплекс неповноцінності, тому що от там ті країни, вони процвітають, тому що там люди якісь такі, а ми якісь не такі, і тому ми там такі бідні. От, насправді це не зовсім так, ми точно такі, як інші люди, просто у нас нема умов таких, ну, там, щоб себе так розкрити. Розвивати. От, розвивати. І українці прекрасно приїжджають за кордон, себе розкривають. І українці адаптуються в суспільство європейське, нема питань. От, тобто це не є проблема наша внутрішня, по-перше. А по-друге, я зачарований, як французи працюють і як вони роблять проекти. І дуже проста річ, так, яку ми тут не розуміємо, що якщо ми хочемо щось таке велике, красиво, цілісне зробити, треба просто приділити увагу кожній деталі, от уважно зробити кожну деталь, і з кожної деталі потім це ціле з'явиться. Франція – це натхнення для створення вина? Абсолютно вірно, тому що саме французи мені дали зрозуміти, що вино – це не якийсь десерт, компотик з цукерочкою, там щось там треба, от як у нас в Радянському Союзі було, а що вино – це як така рідка їжа, це як їжа, вони сприймаються як їжу. І не дарма вони запивають їжу вином, тому що особливо червоне вино, воно добре працює для травлення, насправді. Так. От, і коли гарний сир, гарний домашній хліб запивається вином, це я так один раз тільки скуштував у Франції, я зрозумів, що це мега. Це і то ти по-інакшому підходиш до цього напою. Mm-hmm. І що важливо, що це частина культури. От в чому суть. Це не просто
ой, там ми щось там випили там якогось вишуканого вина. Це дійсно глибока частина культури, і французи просто всі розбираються в вині. Вони не будуть пити будь-що. Спочатку я приїхав до Франції, починаю харчуватися, а кухня в них, чесно, побутова так собі. Вона на порівнянні з українською програє, а на порівнянні з одеською взагалі просто. От, дуже дякую. Те, що в побуті, от, увага, те, що в побуті їдять. Тобто ясно, що є висока кухня, і тому це все зрозуміло, традиція. Там. А от те, що от, пересічне, і те, що от, в будь-якому ресторані ти візьмеш, не завжди якість висока. От, і я так почав харчуватися, і зі здоров'ям почалися проблеми. От реально проблеми. Це ще в 90-х роках. Думаю, що таке? А вони всі французи бадьорі, такі здорові і нормальні. Тому що вони трішечки... Трішечки підбухають. О. І не трішечки. От в чому справа? Я зрозумів, що трішечки це в день. Вони можуть випити в середньому пляшку вина в день. А на вихідні можуть і дві нормально взяти на грудь. От, і виходить, я почав теж там прикладатися до червоненького, червоне особливо, хороше червоне вино, і в мене все вирівнялось, просто раз, і все, так. Я похудав, і, ну, і там травлення, метаболізм, там всі діла. Я став розбиратися в вині, став розбиратися в вині, і коли переїхав до України, безумовно, став замислюватися, а чому би нам в Україні не мати хороше вино, от чому б не мати. От, і став так приглядатися до різних виробників і знайшов партнерів на Закарпатті. Так. От, і тепер виробляю своє власне вино. Вже 3 роки в мене є лінія основана, яка називається «Країна мрії». Так. Ось. І все ж таки я знову ж таки отримав допомогу від французів, тому що я потоваришував з прекрасним артистом П'єром Рішаром. Він також виробляє своє вино, я в нього був в шато, в нього був на виробництві. От, і ми з ним поспілкувалися, і він там поділився деякими технологіями дріжджі. Це основне, що, ну, от як ферментується виноградний сік. Дуже важлива річ це дріжджі, як воно ферментується. От там французькі дріжджі у нас використовуються, ну і власне французькі технології. Період карантину коронавірусу гурт ВВ першим, одним з перших, так, організували онлайн-концерт. Що вам дав цей досвід? Тому що тут немає такого прямого контакту з глядачем. Де цей драйв? Де він у цьому випадку? Погоджуюсь. Ми дуже нудьгували, сумували по безпосередньому контакту з глядачем. І настільки сумували, настільки хотіли цього, що зараз цього літа це просто голова йде обертом. Завал стільки, такий. Завал такий, і це у всіх артистів стільки концертів, що просто ух. Ой, ходить сон коло віково, а дрімота коло плота. Питається сон дрімо. Ночувати. Ми в принципі знайшли ноу-хау, як працювати в онлайн. От я знаю, як вести концерт, як спілкуватися, є теж плюси. І я ще знайшов таку гібридну штуку, це як музична дегустація онлайн. Тобто відбувається музична дегустація. Всі люди, які приймають участь в онлайн концерті, в онлайн музичній конференції, вони отримують вино. Ось, і в мене також там вино є, і ми дегустуємо це вино, я граю, співаю це вино, а і люди дають ще зворотній зв'язок. Супер, от, да, супер, от, така вечірка. Знайшов таку форму, і вона працює. Тобто люди вдома собі сидять в капцях, так, на кухні, прибухують винце моє і спілкуються зі мною. Там один сказав, прикольно так, каже,
Блін, все життя дивився на скрипку по телевізору і не думав, що я можу ще й зворотньо, що він зі мною буде розмовляти з телевізора. От ми розуміємо, що от просте спілкування – це така річ, яка насправді дуже цінна, і треба цього прагнути, щоб було от чисте спілкування, щире спілкування. Ми дивимося телевізор, у нас багато виникає там негативних емоцій. А завтра ти прокинувся зранку, думаєш, що я парюсь, да. Ну вам досить там простіше, у вас тут море, і ви там на море подивилися, і якби там, цей запах, там цей повітря, воно у вас... Ретріт такий собі, да, це море. Так, попускає. Попускає. А люди в мегаполісах живуть, і там щось там біснуються, і треба от... Я ще слухала, що треба кран відкрити та подивитися на воду, куди йде вода, казати, куди вода, туди й біда. Я розділяю вашу життєву філософію. Дякую. Краще паритися у лазні, ніж паритися у житті. Так що дуже дякуємо вам за цю цікаву бесіду. Друзі, це Олег Скрипка. Ми дуже радіємо бачити його в Одесі. Дуже радіємо, коли слухаємо його пісні, дивимося його кліпи. Та зараз я дивлюся, що зроблю. 5. Вам моя 5. Give me 5, як кажуть, та ваша п'ятірка. Дякую. Дякую за гарну бесіду. Сучасну моду визначають не тільки колекції відомих брендів, а й вуличний стиль зірок. І справа не тільки в їх популярності, а й в тому, що саме вони задають найактуальніші тенденції вуличної моди. Одні селебритіс розраховують на епатаж та вау-ефект. Інші в повсякденному житті дотримуються досить демократичних поглядів. У будь-якому випадку папараці готові піймати зірку в будь-якій ситуації, і вони не сплять. Які відомі модниці сьогодні знаходяться під прицілом громадськості? Та чи варто копіювати їх стиль? Розбір польотів робить дизайнер Ірина Вахромєєва. Всем привет! Итак, делаем небольшой обзор внешнего вида селебритис. Мое внимание привлекли 9 звезд. Начнем с самой юной, 25-летней Тейлор Свифт. Она даже на прогулках с подругами демонстрирует непринужденно элегантный стиль, в котором не читается даже намека на ее сценические наряды. Но и слишком повседневными эти наряды назвать нельзя. Они женственны и смотрятся очень утонченно. Укороченные юбки, простые топы, элегантная обувь и верхняя одежда – такие образы сегодня практически исчезли с городских улиц. Но с легкой руки Тейлор возрождаются вновь. Как видите, для таких юбок и шорт нужны красивые ноги. Отмечу глобальную моду на деним, но как по-разному носят джинсы современные иконы стиля. Можно много спорить о Ким Кардашьян, но даже она предпочитает облекать свои роскошные формы в джинсовую одежду, причем делает это максимально элегантно, как всегда провокационно. Если вы не Ким Кардашьян, но имеете такие же широкие бедра, как у нее, советую вам одеваться в широкие брюки и делать акцент на рубашке или топе. Неизменный интерес представляют образы Виктории Бекхэм. Несмотря на ее возраст, а ей уже больше 40 лет, большую семью и огромный бизнес, она настоящий феномен. Ей еще ни разу не удалось попасть под объективы папарацци в сомнительных нарядах. Брючные костюмы, нейтральные блузки, минимум узнаваемых брендовых аксессуаров и вызывающих вещей, но всегда отличная обувь и сумки. Такой принцип подбора гардероба не грех взять на вооружение любой модницы. Ведь недаром миссис Бекхэм не первый год считается мировой иконой стиля. Еще одна англичанка, герцогиня кембриджская Кейт Миддлтон. В ее гардеробе очень много вещей для дождливой погоды. Смотрим, как она одевается. Как видите, достаточно просто. Облегающую фигуру, незамысловатые вещи. Несколько консервативные силуэтные пальто и костюмы. У меня, как у дизайнера, возникает ощущение, что некоторые вещи на нее визуально малы и могут треснуть по швам. Понимаю, что главная изюминка ее внешнего вида – это все-таки улыбка. И хотя стильные луки герцогини многим по душе, мне больше импонирует, как одевается Виктория Бекхэм. Мне кажется, Кейт Миддлтон боится в одежде быть смелее из-за консервативных вкусов английского королевского двора. И еще, как известно, супруга принца Уильяма довольно часто повторно использует свои наряды для публичных появлений. Это моветон.
Вишенка на торте – это Леди Гага. Певица и номинантка Оскара одевается в свое удовольствие. И этот кутюрный образ Валентина как нельзя лучше отражает внутреннее состояние мамочки монстров. Огромные очки, шляпа из страусиных перьев. Я бы назвала этот образ Хэллоуин на Альфа Центавра. Весело, ярко, вызывающе для консерваторов. Для смелых женщин без комплексов, которые хотят затмить всех, в том числе на красных ковровых дорожках Одессы. Если вы хотите быть как Леди Гага, на ногах не должно быть никакого целлюлита. Но для осени я бы рекомендовала бы одеть колготки. Среди украинских звезд в нарядах, как у Леди Гага, лучше всего бы смотрелась наша любимая Ирина Билык. Экстравагантная, смелая, эпатажная певица не боится никаких экспериментов. Женщина за 50, ухоженная, в прекрасной форме. Артистка удачно разделяет сценические образы и повседневный стиль. Она в курсе осенних трендов и грамотно делает акцент на яркие цвета. Мне нравится ее выбор оранжевого в брючном костюме свободного кроя. Многослойность в одежде также игра цветов. Если вы хотите выглядеть молодо или, как говорят, сбросить с плеч десяток лет, присмотритесь, как выглядит гардероб Ирины Билык вне сцены. Как вы понимаете, с каждой из знаменитостей работает модный стилист. И даже выход с семьей в супермаркет – это всегда продуманный и модный образ. Стоит ли им воспользоваться – решать вам. Но обязательно, если вы хотите выглядеть как селебритис, не забывайте учитывать свои внешние данные, чтобы не выглядеть нелепо. Якщо ти знаменитість, неприємно, що всі навколо тебе знають. І дуже жахливо, коли тебе не впізнають. Рухаємось далі, та зараз огляд світських новин. Популярний український виконавець Олег Винник, якого називають повелителем вовчиць, зібрався залишити Україну та підкорювати Європу. Виявилося, наступного року в артиста заплановано тур містами Німеччини та Чехії. Про це повідомляється на афіші, опублікованій на сторінці Stars Tickets D у Instagram. Так, згідно анонсом, через рік, восени 2022 року, Олег Винник виступить зі своєю концертною програмою «Божевільне кохання» у містах Німеччини та Чехії. В концертах пролунають найпопулярніші хіти артиста та новинки. Як відомо, Винник особливо трепетно ставиться до Німеччини і навіть має квартиру зі студією звукозапису у Берліні, де народжуються його пісні, як він нещодавно розповів в інтерв'ю. Вся справа в тому, що артист розпочинав свою кар'єру саме в цій країні, причому спочатку був успішним актором мюзиклів, паралельно навчаючись вокалу. Актриса та співачка Дженніфер Лопес нарешті приміряла вінчальну сукню і дала привід чуткам про швидке весілля з Беном Афлеком. Бойфренд зірки, правда, нічого не говорить про весілля, і Дженніфер Лопес доводиться брати ініціативу до своїх рук. Дивовижну сукню з рясною вишивкою спеціально для зірки виготовив Взуар Мурад. На жаль, у вінчальне вбрання 52-річна актриса одягнулася лише заради зйомок у фільмі «Перший зустрічний». За сюжетом романтичної комедії, Лопес перед весіллям дізнається про зраду з боку свого нареченого рокера, після чого просто під час концерту просить вчителя математики одружитися з нею. Друзі, Лопес розцінюють цей сюжет і появу актриси у весільній сукні не як звичку виходу, заміж, а як натяк. Гей, Бен, в нас було 17 років на роздуми. Третього шансу може не бути. Зірка найуспішнішого міні-серіалу в історії Netflix – «Хіт королеви». Аня Тейлор-Джой користується попитом у відомих кліпмейкерів та світових брендів завдяки харизмі та непересічній зовнішності. Дівчина охоче змінює колір волосся і макіяж так само швидко, як колір світла на світлофорі. Не встигла Аня стати зіркою компанії Tiffany влітку цього року, як до неї в двері постукала компанія Dior. Очевидно, до зйомок у приквелі «Божевільного Макса» молода актриса і гарний стан сколотить, і гардеробчик відмінний підбере. Влітку 2021 року актриса, що стрімко набирає популярності, зізналася в любові до Тіфані, прокоментувавши свої зйомки в рекламі кампанії. «Мені подобається дивитися на свої пальці і розповідати історію». А зараз Діор нарешті узаконили свої стосунки з Анною Тейлор-Джой, приваблюючись її вишуканим стилем з нотками ретро-гламуру. Раніше французький дім неодноразово одягав актрису на червоні килимові доріжки, включаючи «Золотий глобус», «Еммі» та «Венеціанський кінофестиваль». А тепер оголосив її своїм глобальним амбасадором. Зараз зірка серіалу «Хіт королеви» представлятиме лінії косметики та одягу Діор по всьому світу.
Магазин, присвячений творчості британського музиканта та композитора Девіда Боуі, відкрився у Лондоні. Зазначається, що подія приурочена до ювілею артиста. 8 січня 2022 року йому б могло виповнитись 75 років. Торгова точка працюватиме до кінця січня неподалік площі Пікаділі в центрі міста. Поруч із цим місцем була знята обкладинка легендарного альбому Боуі. Крім того, в магазині представлені рідкісні відео та фотографії, а також розташована червона телефонна будка, як на задній обкладинці знаменитого альбому «Rise and Fall of Ziggy Stardust and Spiders from Mars». Чи можна продати власні кросівки майже за 1,5 мільйона доларів? Можна, якщо ви зірка світового спорту і звуть вас Майкл Джордан. Найкращий гравець в історії баскетболу, улюбленець Чикаго Булс. Джордан вже балував колекціонерів своїм спортивним взуттям у травні 2020 року. Кросівки, які належали Майклу Джордану, Air Jordan 1, пішли з молотка за 560 тисяч доларів. Панове мільйонери, увага! Як кажуть, Джордан і до собі доведе. Пара кросівок, яку спортсмен носив під час першого сезону в команді Chicago Bulls у 1984 році, мала попит у колекціонерів. Можливо, тому, що це був рік, коли баскетболіст розпочав співпрацю з фірмою Nike. В результаті покупець віддав за кросівки легендарного спортсмена 1,047 мільйона доларів. І це найвища ціна, колись виручена за ігрове взуття для будь-якого виду спорту. Нагадаємо, дворазовий олімпійський чемпіон Майкл Джордан пішов зі спорту у 2003 році, ставши першим гравцем-мільярдером в історії Національної баскетбольної асоціації і допоміг підняти авторитет NBA в багатьох країнах світу. У світі найкращі речі ще нічого не означають, поки немає того, хто їх представить зі сцени, з подіуму або зі спортивного майданчика. Наприклад, кросівки Майкла Джордана. Чекаємо наступних новин та вчинків від селебритіс. Пока!